На цих кадрах військові ведуть чоловіка у цивільному до одного з мікроавтобусів. Відео начебто зафільмували в тимчасово окупованому Луганську і поширили у телеграм-каналах. Про чергову хвилю примусової мобілізації днями повідомляла й українська розвідка. У Луганську за 40 хвилин з ринку забрали два автобуси чоловіків, більшість із яких – вантажники. А в Алчевську людей хапали просто на вулицях. За даними ГУР, тотальна примусова мобілізація зараз триває в багатьох окупованих населених пунктах. На вулицях міста Хрустальний, наприклад, чоловіків забирають до військкомату без будь-яких пояснень. Облави влаштовують на зупинках громадського транспорту, в медичних та навчальних закладах. Як повідомляє громадська організація «Східна правозахисна група», на фронт відправляють усіх – і викладачів, і студентів. Мобілізованих студентів відправляють воювати проти України до Херсонської, Харківської, Запорізької областей. Здебільшого використовують інструмент залякування. Якщо студент не приходить до військкомату, то йому обіцяють 10 років за ґратами. Правозахисники стверджують, студентів змушують підписувати академічні відпустки і йти на фронт добровольцями. Один з таких учнів з Луганська потрапив до полону ЗСУ. Пішов в коледж. Из документов был паспорт, студенческий билет и читательский билет. Меня упаковали в Урал, забрали мой паспорт и увезли на позиции. Я рядовой медик. Підготовка нових рекрутів перед відправкою на фронт триває від 3 до 7 днів. Потім видають амуніцію зразка Другої світової війни і вперед. Українська сторона не раз наголошувала, що жителів тимчасово окупованих територій російська армія використовує як живий щит і гарматне м'ясо. На цих кадрах у селищі Видне неподалік Луганська одночасно ховають понад півсотні так званих добровольців. Сьогодні ми проводжуємо в путь 58 наших ребят, які віддали життя за нашу родину. І наш долг зробив все можливе, щоб ім'я кожного було встановлено, щоб ці імена навсегда були висічені в наших серцях. За даними самопроголошеної влади Донецька, з 1 січня по 3 серпня 2022 року загинули 2,5 тисячі озброєних прихильників так званої ДНР. А так звана народна міліція ЛНР нічого не повідомляє про втрати. Тим часом у телеграм-каналах пишуть, що під час активних боїв кількість загиблих військових з ОРДЛО доходила до тисячі за добу. І це неабияка антимотивація. Перехоплення телефонних розмов – прямий доказ. Може, хоч коротко. Да, хоть куда-то обратиться. Поїду, права чоловіка, в конце концов, ё-моё, я що, блин, в плену в каком-то или в рабстве, я не пойму. В Россию не пожалуйся, потому что это Россия заставила. Петушевину не пожалуйся, потому что нас подарил или продал России. Украине, они наши враги. Я буду предателем. Мобілізоване на окупованих територіях військо надзвичайно вигідне Росії, кажуть експерти. Бійців практично не забезпечують і не годують. Крім того, росіяни не платять примусово відправленим на війну, адже за документами вони є добровольцями. Бунтувати проти такої мобілізації в так званих ЛДНР намагалися матері і дружини новоспечених солдатів. Утім, безуспішно. Здесь очень быстро закрывают рты тем, кто какое-то мнение имеет против. Вообще никаких повесток никто не подписывал. Просто звонок. На шахту. Просто звонок на шахту. Телефонограмма. Со списками. Никто ничего не подписывал. Вот они должны, они защищают свою страну, тролливали, короче. Так это должно быть. Это надо было, чтобы была власть такая, чтобы людям хотелось пойти защищать свои территории. А не вылавливать, носы ломать людям, которые бегут, кричат, я не хочу воевать. Народні міліції так званих республік зараз розслідують сотні справ про дезертирство. Представникам Східної правозахисної групи відомо про випадки, коли мобілізовані жителі ОРДЛО навіть вистрибують із потягів, аби тільки не потрапити на фронт. Ось такі оголошення майорять у всіх громадських місцях на Донбасі. Окупаційна влада розвішує їх з метою залякування. Утім, Міноборони України наголошують, втекти з війська терористів – єдиний вихід вижити. І вчергове нагадують, мобілізовані в армію РФ можуть здати у полон. Відповідну інструкцію для ворога волонтери та військові поширюють ще з березня. Подніми обе руки вверх. Сообщи, хто ти і з якими намереннями. Говори громко і чітко. Повне ім'я, номер частини, род військ, город. Окупаційна влада мобілізує чоловіків також у тих регіонах України, які були окуповані після 24 лютого. А Крим взагалі включили до переліку регіонів РФ, зобов'язаних вербувати і фінансово стимулювати добровольців для формування нових батальйонів.
Російські ЗМІ повідомляли, що регіональні чиновники беруть на роботу чоловіків до 50 років або 60 для окремих військових спеціальностей. На шестимісячний контракт і пропонують зарплату в середньому від 220-350 тисяч рублів на місяць, тобто від 3750 до 6000 доларів США. Завдання сформувати добровольчі батальйони отримали усі 85 суб'єктів РФ. За даними Американського інституту вивчення війни, в такий спосіб Кремль хоче поповнити лави своєї армії на 34 тисячі душ. Паралельно в Росії триває набір до приватних військових компаній. Саме загони добровольців, які підписали короткострокові контракти з Міноборони та Росгвардією, разом із бійцями так званої ПВК «Вагнера» серед головних штурмових сил РФ на фронті, передає BBC. Однак і там великі втрати. У Путіна взагалі-то немає піхоти, яка б наступала, тому що просто фізично ніхто не хоче вже воювати. Вони не роблять мобілізації, тому що Путін боїться негативних наслідків іміджу для себе в країні і зниження довіри, тому що народ же тоді почне прозрівати, коли це буде стосуватися сотень тисяч чоловіків по всій країні. Втрати РФ у цій так званій спецоперації вже перевищили втрати Сполучених Штатів за 8 років війни в Іраку. За майже півроку в Україні загинули понад 42 тисячі російських армійців. РФ використала близько половини своїх тренованих військових та зброї, заявив американський дипломат, колишній спецпредставник Держдепу США з питань України Курт Волкер. За його словами, військові можливості Федерації зменшилися суттєво, а оголошення загальної мобілізації, як раніше стверджували військові експерти, ще більше вдарить по іміджу Кремля і призведе до невдоволення серед росіян. Марина Біленька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».